Ну, типа, так что... Оно то сейчас, может, и смешно, но на тот момент вообще ни хрена не смешно. Якого такого ефіру? Самий дорогий подарок. Я не знаю, як вам сказати, чи подарок, чи не подарок. Ну, скажу так, це скинули гроші на телефон. Ну, я не знаю, чи це вважається подарком, чи, ну, телефон. Типу в піжамі. Та, блядь, сидять піськи, видно, блядь, що ви не бачили. Що ви мені розказуєте? Що ви не бачили таких ефірів, піздець? Сидять сіськи, повивалюють, і ви розказуєте, що ви не бачили таких ефірів? Не розказуйте, коротше. У нього просто він дебіл, і все. Боже, давай я тебе заблокирую, бо це, блядь, коротше, піздець якийсь. Просто чоловік напився, мені подзвонили, він вихватив телефон, і йому щось не подобалось. Отак от. В смысле недовольна. Я недовольна тим, що тут виписують. Людина зайшла, пише, що я гола. Де я гола? Якщо я сижу, блядь, в трусах, в топіку і в шортах, мені пишуть, я гола. Що можна казати? Або коли я була, блядь, в пледі, коли в мене тільки одні руки були, і оця часть видна, типа, мені пишуть, що я гола. Ні, я вах. Ні, ну просто заходити, писати, що я гола. У мене поняття людина гола, це коли вона без нічого. Оце гола людина. Якщо це гола, я сижу, ну вибачте мене, то я вже яхую визначу. Значить, треба знайти паранджу, щоб тільки одні глаза видно було, і тоді я буду не гола. Я так розумію це все. Да, Буба, одіваємо паранджу і все. І сидіти, блядь, в хаті в зимній курточці. Якщо мені так комфортно, я так сижу. В чому проблема? Я не пойму, чи люди завидують, що я так можу сидіти, чи я вже яхуєво знаю. Просто. Я не знаю. Я не знаю, блядь. Я Буба, кажі. Завидують, завидують. Де моя булочка? Так, я їй об'ясняю, що я не гола. Ну, типа, їбать. Вона мені все одно сидить, доказує, що я гола. Ну, хай буде так. Та хай у кожного свої таракани, так сказати, в голові. У кожного свої поняття. Привіт. Так що... Типу, я вже привикла. Я ж кажу, я була в пледі, укутана в пледі. Типу, де взагалі, ну, практично нічого не видно. Ну, крім оцієї часті і рук. Ну, отак. Мені пишуть, що я гола сижу. Ну, що я можу сказати? Дякую, дякую. Разі дякую. Моя сладость. Моя булочка. Мої діла. Чесно, я не буду тут плакати, ну скажу так, вроді більш-менш нормально. Ну це так, для вас. Ні, ось у мене є таке чудо маленьке. Нічого, жесть боя. Тяжкий період. Дякую психологічний, як і в усіх смислах цього слова, блядь, нахуй. Тяжко мені. І фінансово, і не фінансово, і морально, і не морально. Ну, коротше. Тяжко. Треба пережити просто. Да, Шуша? Уже більш-менш попускає, вроді би, як. Як новий думаєш відмічати? Чесно сказати? Ніяк. Ну, може, якщо буде бажання, закажу суші, якщо будуть гроші, точніше.
куплю, блядь, бутылку шампанского, поем суш, выпью шампанское и лежу спать. Сколько лет Ксюше? Что? Привет. А ты что там? Коли в тебе свадьба? Та хоч мене погукай, я хочу десь теж погуляти, отдихнути, напитись. Дякаті. І Шушею ці. А кавалер де? Який із них? В мене їх багато. У мене вже в інстаграмі почти 20 тисяч підписчиків. Я в ахуї. Двадцять тисяч. У мене було, блядь, скільки, 6 чи скільки тисяч. Я тільки відкрила аккаунт в інстаграмі і почала ефіри вести в тіктокі. У мене зараз так підписується жорстко. У мене буквально реально неділі за дві до 20 тисяч піднялося підписчиків. Так, Казісюч? З ложка піти нельзя. Господи. А що ще нельзя? Мо мені дихати нельзя, чи я харен, я його знаю. А дух мені отак хочеться, от прям з ложкою пити. Або з ложки навіть. Це просто у людей свої якісь поняття, я не знаю, як це називається правильно. Кстати, вчора зняла педикюр, чи позавчора, я охренела. У мене тут такі ногті були, подростали. Треба буде сьогодні зняти цей лак і заново накрасити. Заново накрасити, так. Мені мама таку фігню говорить, що не можна з ложки пити. Ну, я не знаю, мені взагалі нічого не говорить. Що в інсті показуєш? А що треба показувати? Владислав, дякую. Народ, давайте чуть-чуть лайків потапимо. Показати татуювання. Або це треба вставати. Показувати, бачите? Надіюсь, всі побачили. Подивилась на це. У мене такі ляхи появились. Ну, ляхи в мене, в принципі, були, у мене тільки живота не було. А ось я ж маю живіти, це якийсь піздець. Мені не подобається. Я хочу піти в зал, але на зал у мене нема грошей. Я реально пішла в зал. Аби у мене був лічний тренер і всяке таке. Це було б не хуйово. Шуша, йдемо в зал? Після. А вдома я якось не знаю, не можу себе заставити займатися. Типу, я поприсідала, мабуть, місяць, як вдома була ще в селі. І все. Во Львові, я знаю, одна ця, вона так охірена тренує. У неї навіть одна ця виступала на там, де оці ходять, форми свої показують.